Всім привіт! Ви на каналі знову. Добре, то на чому ми зупинилися? Всім привіт! Ви на каналі Лікота Котовського, і сьогодні я буду мати відео знову по пластилінових фігурках. Будь ласка, напишіть коментар. Мені здається, що це виглядає тупо, але я не розумію. Чи це комусь подобається, чи не подобається. Не знаю, тому будь ласка, поставте лайк або дизлайк. Ви завжди або один лайк, або нічого. Але найкраще взагалі зробіть коментар, продовжувати мені про таке знімати, чи не продовжувати. Ось погнала до перегляду. Допоможіть! Я йду! Привіт. Ми колонкомени. А ви хто? Ну, камерамени всі. Добре. Давайте будемо разом цих туалетів мочити. Давай. Знов! Що за новий туалет? Лишився один. Ми з ними справились. І тепер треба прибрати туалет.